Я хочу нагадати про головні з тих законопроектів, які ми розглядали на цій сесії. Перш за все, звичайно, для українського парламенту, парламенту країни, яка бореться за незалежність і яка стримує російську агресію, це були питання національної безпеки і оборони. 6 грудня 2018 року нами був прийнятий ініційований президентом України закон про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Це політичний крок, який підтверджує незворотність незалежності та суверенності нашої країни та євроатлантичний вибір. Таким чином, український парламент поставив крапку у дискусії про поточний стан українсько-російських відносин. Одним з наших головних завдань цього парламенту і моїм як голови Верховної Ради України є забезпечення незворотності курсу України на членство в НАТО і в ЄС. І тому український парламент ще в 17-му році, 8 червня, на законодавчому рівні змінами до закону вніс позицію, що членство в НАТО і ЄС є нашою ключовою позицією. Але нам було важливо не дати жодного шансу, навіть мрії про реванш. Тому що ми пригадуємо, хто був в цьому залі в 10-му році, коли протягом п'яти хвилин з закону України про засади зовнішньої і внутрішньої політики були зняті всі згадки про НАТО. Одним голосуванням. Одна людина підняла руку і був змінений курс цієї держави. Тоді все було дуже просто. Тут стояли бойовики, одна людина піднімала руку і голосували, хто за кого міг, або руками. Ті, які сьогодні вчать нас про процедуру, про регламент. Де вони тоді були, коли руками приймали рішення в залі і вважали свої рішення чинними? Щоб не допустити більше, наголошую, навіть надії і мрії когось про реванш, ми підтримали ініціативу президента, щоб курс на НАТО і ЄС був закріплений в Конституції України. Двічі ми голосували в залі, 311 народних депутатів проголосували за. І ми вже отримали позитивне рішення Конституційного суду. І тепер необхідно 300 голосів, щоб ми змогли втілити в життя і внести в Конституцію України цей важливий державницький крок. І я впевнений, це буде одне з тих питань, з якого ми розпочнемо нашу наступну сесію Верховної Ради України. Хочу також наголосити, коли на початку сесії я був перед вами і пропонував план, я говорив про те, що нам дуже важливі закони, необхідні для виконання угоди про асоціацію між Україною і ЄС. Не просто ці закони проходили. Пригадуєте, вчора був один з них, на жаль, ми не змогли об'єднатися навколо нього, але тим не менше, цілий ряд надважливих законів ми змогли прийняти на цій сесії. З тих законів, які необхідні для виконання угоди про асоціацію з ЄС, було 11 прийнято в цілому і 5 було прийнято за основу. І я запевняю, і напевно всі зі мною згодні, що цей напрям залишиться одним з прерогативних напрямків нашого парламенту і на наступну сесію. Також головним пріоритетом українського парламенту була підтримка українських збройних сил. Я нагадаю вам, закони, які довго обговорювались, ми на цій сесії змогли прийняти. Я нагадаю, закон про прилеглу зону, який об'єднав весь парламент, який довго був в обговоренні, але ми змогли об'єднатись і прийняти його. І він вже діє як закон, який дозволяє нам використовувати Збройні Сили України більш ефективно, особливо на Азовському морі, де минулого року ми були свідками агресивного акту Російської Федерації, російських Збройних Сил проти українських військових. Я хочу нагадати гарний день, коли ми спільно тут затвердили зміни до статуту і ввели привітання «Слава Україні» в українській армії за ініціативою президента. Слава Україні! Героям слава! Звернення, пане, до українських офіцерів, пане полковнику, як в нашій традиції сторічної давності. Це вже є закон, це прийнято українським парламентом. Це спільна робота і президента, і уряду, і українського парламенту. Я хочу нагадати, що цього року на цій сесії ми законом встановили рівні можливості жінок і чоловіків під час проходження
військової служби у Збройних Силах України та інших військових формуваннях, і це теж важливий крок українського парламенту. Ми прийняли Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціального захисту військовослужбовців.